Привіт! Вітаю вас на каналі ArtPro. Чи доводилося вам бачити Кам'янець-Подільську фортецю? Або, можливо, ви спостерігали на екрані замок Нойшванштайн? Пригадайте, хто і коли в них жив. Спробуйте уявити себе середньовічним королем або королевою, або лицарем чи середньовічною дамою, яким потрібно створити неприступну фортецю для захисту свого королівства. Якою вона буде? Перед вами зображення середньовічних фортець. Міцні мури, вежі, вузькі продовгуваті вікна. Особливості будови розглянемо згодом. А зараз спробуйте задіяти уяву і додати до малюнка щось своє. Наприклад, оберіть краєвид навколо фортеці. Гори, острів. А може вона буде під водою чи навіть в космосі? Які башти, мости, брами ви оберете? Можливо, ваша фортеця буде містити в собі таємні або навіть магічні кімнати? Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми малюємо свій унікальний замок чи середньовічну фортецю. Для роботи підготуйте аркуш паперу, простий олівець, гумку, фарби акварель, пензлики різного розміру і форми. Я покажу вам послідовність свого бачення фортеці, а ви уважно подивіться та спробуйте втілити власне бачення середньовічної споруди. Папір розташовуємо горизонтально, бо замок, який я уявила, досить широкий. Проводимо лінію горизонту нижче середини аркуша. Ззовні фортеці захищав міцний мур, кам'яна стіна. Її обриси малюємо у вигляді прямокутника. Ззовні фортеці захищав міцний мур, кам'яна стіна. Зовнішній мур ділимо на 3 частини. Середня частина довша, ніж ті, що по боках. Вгорі та внизу аркуша має залишитися достатньо місця, щоб фортеця повністю помістилася на заданий формат. Середню частину ділимо на 3 рівні площини. На кутах даної фортеці розмістимо вартові башти. Промальовуємо їх таким чином. Конуси дахів на зображенні мають вигляд трикутника. Спочатку ведемо вертикальну лінію посередині, а потім домальовуємо бічні сторони. Тут посередині масивна брама – вхід до фортеці. Над нею теж розміщували вартову башту. Малюємо трикутний дах. Спочатку наводимо своєрідну рельєфну арку. Внизу пройма для дверей. Всередині фортець розташовували житлові будинки, домальовуємо таку ж споруду. Над будинком по центру фортеці малюємо башту донжон. Вона є головною і найкраще укріпленою. Це останній пункт оборони, якщо ворог захоплював замок. Донжон залишався останнім володінням, звідси й назва – символ неприступності замку.
На задньому плані дві вежі-близнюки тих, що малювали біля вхідної брами. Додаємо шпилі з прапорцями на всіх вежах. Тепер можна витерти лінію горизонту, що потрапляє за мури фортеці. На стінах домальовуємо характерні цій архітектурі виступи прибудови. Машикулі. Вони теж несли оборонну функцію. Деталізуємо, малюючи прорізи на мурах, віконця на вежах та вікна на будинку в центрі фортеці. Вікна середньовічних фортець несли важливу функцію – оборонну. Тому мають малий розмір, товсті кам'яні або цегляні обрамлення, відсутність скла або його рідкісне використання. Вузькі вертикальні прорізи часто розширені всередину, що дозволяли вести вогонь, залишаючись у безпеці. Мають назву бійниці. Допоміжними лініями вирівнюємо ряди вікон. Від фортеці малюємо місток, пам'ятаючи про перспективу. Спочатку горизонтальна площина, вигляд під'їзного шляху. Тепер вертикальна лінія – висота містка. Для арок проводимо допоміжну лінію. Внизу додаємо потовщення опор. Донизу ведемо частини фортеці, таким чином подовжуючи її. Начерк фортеці завершено, додаємо краєвиди навколо. Щоб ускладнити доступ ворога до фортеці, її зазвичай оточували глибоким ровом, заповненим водою. Малюємо краї берега. Вдалині силует лісу, гори. Передній план обрамлюємо верхівками кущів. Витріть гумкою зайві лінії і переходимо до роботи в кольорі. Блакитною фарбою малюємо небо, залишаючи білі острівки різного розміру – хмари.
Для кольору гір змішуємо блакитну фарбу з краплинкою зеленої. В результаті отримуємо зелений з холодним відтінком. Озеро навколо будівлі спочатку прописуємо блакитним, залишаючи білі ділянки хвилі, відображення хмар у воді. Під містком та мурами виділяємо тіні. До малювання води повернемося, коли фарба підсохне. Добираємо колір для стін фортеці. Я розпочала з затінених сторін, тому тут темно-коричневий. Основне забарвлення стін фортеці охрове. Малюючи ліс, стежте за відтінком, щоб колір не зливався з горами. Одразу зафарбовуємо світлішим зелений берег. Кущі на передньому плані виконуємо зеленим з додаванням лимонної або жовтої фарб. Охра просохла. Сміливо прописуємо темно-коричневі тіні під дахами, під містком. Щоб показати заокруглену форму веж, циліндрів, з одного боку проводимо густу тінь, край якої згодом розмиємо, зробивши перехід м'яким.
Синю фарбу змішуємо з краплиною коричневої. Нам потрібно, щоб утворився сірий колір для даху. Прописуємо покрівлі фортеці. Спочатку затінені частини. Фарба на озері просохла, малюємо хвильки. Охрові там, де є відображення мурів у воді. Темнішим коричневим в місцях найгустіших тіней. Тим же коричневим заповнюємо пройми вікон. Якщо по якійсь причині вам незручно так малювати вікна та деталі, можете робити це фломастером або лінером. Поверхню під'їзного шляху промалюю мазочками, щоб показати кам'янисту нерівну структуру. Найсвітлішим сірим відтінком доопрацьовуємо дахи, їхні освітлені боки. Цеглинки муру та містка малюємо охровими мазочками. Додаємо тіней на кущах. Під берегом тінь найщільніша. Робимо зелені хвильки. Відображення лісу у воді. Додаємо сухий гілок на передньому плані. Уважно розгляньте свій малюнок. Додайте деталі, яких не вистачає. Чорним або коричневим фломастером уточнюємо деталі, наводимо прапорці на шпилях дахів.
Далеко в небі летять птахи. І ще трішки гілок на передньому плані. Ось і завершено малюнок стародавньої фортеці. Завдяки грі світла й тіні вона набула глибини та атмосфери. Така робота передає відчуття величі й таємничості старовинної архітектури. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, буду рада вашим відгукам і підтримці. Дякую, що малюєте разом зі мною. До нових зустрічей!